автомобіль «Запорожець» не надто швидкий і не дуже комфортний, але багато автомобілістів поважають його за неймовірну прохідність. Маленька і легенька машина легко долає розбиті дороги, а якщо під капотом стоїть двигун на 2,5 літри, а крутний момент передається на всі колеса, то тоді не страшно навіть у болото заїхати. Саме такий диво-екземпляр відшукали джедаї у Харкові. Тамтешні мільці перетворили мікролітражку на справжнього підкорювача бездоріжжя. Разом з ними ми першими вирушили на тест-драйв. Сьогодні розповім про унікальну машину. І зараз вам лише здається, що це звичайний запорожець. Але все залежить від того, як на нього подивитись. Цей нестандартний позашляховик у своєму гаражі змайстрував Антон Казарінов. На все про все пішло 2 місяці. Ну, це концептуально друга машина. Це просто обертка запорожця і все. Как бы, по суті, це УАЗик, ну, якщо так, дуже грубо. Антон пояснює, спочатку мав УАЗ. На ньому він постійно ганяв бездоріжжям, але вигляд машина мала кепський. Перша думка була просто заміна кузова, однак процес переробки захопив його з головою. Мотор стоїть 2,5. Він, звісно, у нас помістився тільки спереді, тому що ззаді дуже маленький у нього моторний відсік ізначально. Мотор з газелі, коробка, роздатка стоїть з УАЗа, мости з УАЗа, рама половина самодільна. Щойно оновлене авто виїхало з гаража, як одразу стало зіркою на вулицях міста та в соцмережах. Почти всі намагаються сфотографуватися. Виїхали, як би, сніг, вдірнули друга і вийшов такий фурор, ніхто не чекав того, що так буде. Окрім зовнішності, у авто стали кращими і ходові якості. Зробили по-другому підвеску, переділили на пружини і дуже стало намного проходіміше. Назвати комфортну поїздку у салоні цього авто доволі складно, але це точно не сумно. Інтер'єр візуальних змін майже не зазнав, лише технічні апгрейди. Тут пульт від лебедки, встановлена на время зими печка, вот, дополнительний отопитель, і рычаги роздатка, і передній мост підключаю. Тобто куліса немного переділа, ну а так салон, в принципі, штатний. В найближчих планах взути запорожця у більші колеса, аби він упевнено почувався не тільки на українських ямах, а й далеко за межами трас.